На Волині виявили контрабанду захисних шоломів, оптичних прицілів та одягу. Їх намагалися ввести в Україну, але не декларували. Таку інформацію повідомили волинські прикордонники. Контрабандну знахідку виявили у пункті пропуску Ягодин. Вартість товару майже 3 мільйони гривень. Під час ретельної перевірки виявили понад 3300 тисячі одиниць товару. Крім захисних шоломів та прицілів, у вантажівці були приховані окуляри нічного бачення та захисні плівки для мобільних телефонів увесь лівий товар. Працівники волинської митниці вилучили.